Напередодні Дня захисника Вітчизни у міському парку відбулось урочисте покладення квітів до пам'ятника невідомому солдату. Загиблих воїнів вшанували хвилиною мовчання, після чого всі бажаючі могли висловити подяку тим, хто боровся за нашу країну у ті тяжкі часи. Местные администрации должны знать, как провести это мероприятие. Поэтому сегодня мы собираем всех ветеранов, вручим им награды, вручим им благодарности, те, которые у нас есть. Вот, поздравим их с праздником и будем надеяться, что они еще будут в наших рядах долгие-долгие годы. 23 лютого делегация бориспільських ветеранів відвідає центральний будинок офіцерів Збройних сил України. Там будуть проведені заходи до Дня захисника Вітчизни. Це свято у Борисполі святкується щорічно. У 1999 році тоді чинний президент України Леонід Кучма підписав указ про відзначення Дня захисника Вітчизни. Раніше, 23 лютого, відзначався День радянської армії та військово-морського флоту. Леся Карпенко, Богдан Фірсов, новини, телеканал «Бориспіль».